точні і продумані удари ЗСУ останнім часом – головні меседжі російсько-української війни. Серед таких помітних подій – приліт по штабу ПВК «Вагнера» в окупованій Попасній. Все позавалено. Та пікантності цієї історії додає інформація, що серед загиблих бойовиків – власник приватної військової компанії, кухар Путіна, бізнесмен Євген Пригожин. Фото з людиною, схожою на керівника ПВК, опублікував так званий воєнкор «Середа». Водночас у російських пабліках смерть Пригожина не підтвердили. І у доказ один з російських бойовиків напередодні опублікував фото нібито з бізнесменом і нібито на місці зруйнованого штабу. Шукаємо разом з Пригожиним його тіло, глузиво підписав світлину Андрій Богатов. Хто ж такий Євген Пригожин і чому його поява на лінії фронту наробила стільки галасу? Попри значний вплив у російському політикумі, він не поспішає роздавати інтерв'ю та світитися перед камерами. Свою карколомну кар'єру Пригожин розпочав 40 років тому з криміналу. Ось що про це говорить Олексій Навальний у розслідуванні ФБК. Это самый настоящий парень снизов. В 79-м году его даже осудили за кражу, а через два года снова осудили, только уже по более тяжкой статье. В общей сложности он провел в заключении 9 лет. Звільнившись у буремних 90-х, майбутній кухар Путіна узявся за бізнес, відкрив фешенебельний ресторан. В 2001 году в ресторан Пригожина зашел Владимир Путин. И владелец лично обслуживал богатого гостя. Вот смотрите, в одном из интервью он прям сам хвастается. Владимир Владимирович оценил, что я не гнушаюсь сам подносить тарелки. Пригожин шутил, он виртуозно подавал салфетки и был замечен. Он завязал дружбу сначала с водителем Путина, потом с его охранником, ну а дальше вообще стал чем-то вроде королевского шута. Нині, окрім доступу до тіла та шлунку господаря Кремля, Пригожин має мільярдні державні контракти на харчування московських школярів та всієї велетенської російської армії. Та це найбезневинніший його бізнес. Інша сфера інтересів олігарха – прокремлівські фабрики інтернет-тролів. Через їх втручання у президентські вибори Пригожин потрапив під санкції США та в списку розшуку ФБР. За допомогу у його арешті американські спецслужби обіцяють 250 тисяч доларів. Він, імовірно, контролював і схвалював операції з політичного та виборчого втручання в Сполучених Штатах через купівлю американського комп'ютерного серверного простору, створення сотень фіктивних онлайн-персон і використання вкрадених даних осіб зі Сполучених Штатів. Ну і найгостріша страва з пекельної кухні кухаря Путіна – приватна військова компанія ПВК «Вагнера», що встигла вразити своєю жорстокістю в Сирії, засвітилася в Африці і воює в Україні. За це її засновник під європейськими санкціями. Офіційно Кремль від вагнерівців відхрещується. В Росії найманці поза законом. Тим не менш, угруповання існує. І один з колишніх його ватажків, що втік до Франції, написав про це книжку. Це така небольша армія. Причому ми в деяких випадках як би дійшли до того, щоб такой способ использования вот этих вот наемников, применять, который прямо вот, противоречит всем моральным нормам и устоям. До такого способу западные страны не догадались еще. Журналісти вже знайшли сотні ниточок, що ведуть від вагнерівців до Пригожина. І от нещодавно незалежне російське видання «Медіазона» розповіло, кухар Путіна нібито особисто їздить російськими колоніями і вербує для війни в Україні затятих убивць та бандитів. Починає свою річ зі слов, що його інтересують в першу чергу осуждений за вбивство і розбій, і желательно не бытовые убийцы, как он говорит, не те, кто зарезал в пьяной драке соседа, а те, кто убивал с удовольствием. Как он говорит, ЧВК Вагнера таким понравится. Засуджених зваблює великими грошима та скасуванням судимості. За словами свідків, Пригожин відверто каже потенційним найманцям, що йому будь-що потрібно виграти війну в Україні. Як підтверджують наші істочники внутрі колонії, і це вже істочники, я би сказав так, из категории служащих там, да, говорят, что Пригожин обещает вернуться в эту зону. Но интересно, когда? Он говорит, когда потери составят 60%, я приеду снова.
За інформацією російських ЗМІ, Пригожин не раз приїжджав на Луганщину особисто координувати там своїх бойовиків. Адже досі їхня місія в Україні була провальною. Схоже, це дуже дратує путінського кухаря. Тож в останній історії з обстрілом штабу вагнерівців Попасній деякі оглядачі схильні вбачати ознаки пригожинської спецоперації. Мовляв, надто підозріло виглядає версія безглуздого злиття адреси штабу так званим російським воєнкором. Тож не виключено, що у такий спосіб олігарх намагається довести господареві Кремля свою лояльність, буцімто життям ризикує заради успіху росіян в українській воєнній кампанії. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».